переповнені сміттєві баки, страшенний сморід, купи побутових відходів під ногами. Така картина вже протягом тривалого часу на подвір'ї перед гуртожитком, що на вулиці Богдана Хмельницького, 125 та 127. На момент зйомки баки були заповнені тільки наполовину. Не на камеру нам розповіли, що місцеві підприємці писали листи зі скаргами на адресу міського голови, після чого непотріб прибрали. Але загалом сміття за цією адресою останнім часом не вивозять, адже багато мешканців не платять за послугу. Заборгованість складає більше 43 тисяч гривень. Я такий, що не маю, всякий за хліба не можете купити. Я такий повна, що довжений за мусор. Місцеві жителі спілкувалися з нами неохоче, але загалом більшість опитаних мешканців гуртожитків кажуть, боргують за послугу вивозу сміття, адже їм не вистачає коштів на прожиття. Плачу вже півтора місяця, год сколько мені плачу. А чому? Нету деньги, ні з чого. А куди ви виносите сміття? А туди, де? Де мусор, везде. А другі куди несуть мусор? Кажуть, що не треба у вас розмовляти. Тож злісні боржники за послугу із вивезення непотребу виносять у ті ж баки, що і справні платники. До того ж, за словами місцевих, побутові відходи тут викидають не тільки мешканці гуртожитків. Не так, що отсюди носять, а машини стають із боку. І от кидають, ну ви ж битися з ними не будете йти, правильно? Тут кому не лень, навіть з села, приїжджай, кидай. Сміттєві баки стоять біля центральної дороги, що веде до українсько-угорського кордону і курортних об'єктів Берегівщини. Тож на туристичний імідж міста це впливає не найкращим чином. Як збираються вирішувати сміттєву проблему у Берегівській міській раді, нам довідатися не вдалося, адже у коментарях нам відмовили, посилаючись на сильну зайнятість протягом наступних днів міського голови та його заступників. Тим часом інтернет-ЗМІ розповсюдили інформацію, посилаючись на дописи міського голови у соцмережі Facebook про те, що мешканці гуртожитку можуть втратити житло через штрафи за сміття. Людям погрожують штрафами за несплату коштів, оприлюдненням прізвищ боржників та розірванням договорів із тими, хто винаймає тут квартири, а таких у гуртожитку більшість. Тож, чи допоможе такий метод впливу вирішити сміттєву проблему, покаже час.